намагався воювати проти радянської влади, він говорить, що ми його батька репресували, а мене як студента звільнили з вузу, як неблагонадійного, як сина ворога на війні. Наприкінці літа 1946 року хлопці здійснили рейд до Холодного Яру та провели низку терористичних актів проти представників радянської влади. Рухів
постала героїчна картина боротьби за рідний край. Ну, цікаво, це цей, дай Бог, щоб люди могли зуміли, могли все-таки прийняти і бажання дізнатися. Ту правду, хоч вона була досить страшною, але щоб знали якраз про своїх дітей, прадідів, свою історію. Кожен українець, хто рабськи не виконує московських вказівок, вважається націоналістом. Олександр Довженко, режисер, вояк 3-го гайдамацького полку армії УНР. Історичним кликом я неодноразово звертався до студентів наших, прем'єр-міністрів, генеральних прокурорів з пропозицією відновити співдіяльність до партії заводів України і нам їх реабілітувати. На наші запити, ми практично навіть не отримали відповідей. Не громадські організації мали б наполягати на реабілітації, а українська держава, за яку боролися холодноярські селяни. Боролися під прапором «Воля України або смерть». Майданівці так само
прийшли у синьо-жовтих та євросоюзівських стрічках, а дехто навіть розмалював своє обличчя у кольори українського прапора. Все це люди робили на знак протесту проти скандальних законів. Це закони, які прийняті проти народу. Ну, як можна дотримуватися таких законів? Це просто проти свободи цілого народу. Невиконання ухвалених законів демонструвала і самооборона Майдану. Вони сьогодні так само в шоломах, масках, окулярах та з дерев'яними щитами. Команданти Євромайдану кажуть, охорону на барикадах посилюють. Хлопці на кордонах Майдану у повній готовності. Зараз у нас на Майдані близько 2000 організованих людей. Як хтось пожартував, що після входження тих законів в життя, людина, яка не сяде в тюрму, це буде просто непорядно для них. Бо по тих законах, які вони прийняли, кожен, хто був на Майдані, кожен, хто активно діє на Майдані, по тих законах, звичайно, він попадає під одну з статей кримінального кодексу. Тому люди настроєні достатньо рішуче. Ось у нас знаходяться щити і дубинки. Якщо буде якась опасність, ми одразу ж закриваємося от железними заборами, які будуть позаді вас. Надіваємо на них от ці рога, які ми зробили із досок. От, мішки в себе. За новим законом, за шоломи та маски на акціях, встановлення наметів даватимуть 15 днів арешту. Активісти кажуть, виконувати нові приписи не збираються, бо вважають їх абсурдними. На Запорізький Євромайдан у відповідь на ухвалення парламентом так званих диктаторських законів вийшло двічі більше людей, ніж минулої неділі. 2000 активістів розцінили недавню законотворчість Верховної Ради як зраду власного народу та спробу узурпації влади в державі. Люди одягнули на голову будівельні каски, друшлаки та кастрюлі, закрили обличчя іграшковими масками, а рота марливими пов'язками з написом «Цензуровано». Активісти кажуть, що те, що влада назвала законами, не є ними насправді, і народ їх не виконуватиме. Лично я их считать законами не буду, потому что согласно статье 22 Конституции нельзя принимать законы, сужающие права человека. А там не просто сузили эти права, их растоптали полностью. Поэтому я просто буду считать, что никакие законы приняты не были. Особенно меня, как за российскую, умиляет закон про каски. У нас по закону милиция Беркут не может быть громадян по голове. А тут виходить, цей закон передбачає, що громадянина повинні бити по голові, а він не тільки не має права голову захистити, він ще повинен цю голову підставити. Запорізький майдан пообіцяв знайти для правоохоронців краще заняття, аніж ловити мітингарів у касках. Активісти створюють групи, які розслідуватимуть тендери, на яких вкрадені десятки мільйонів гривень. Заяви про ці злочини передаватимуть силовикам, аби ті переслідували високопоставлених розкрадачів, а не мирних активістів. Через напружену ситуацію в країні Запорізький майдан оголосив підвищену мобілізацію людей. Героям слава! І слава всім загонам самооборони! Вітаємо один одного! Слава! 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 Правильно! Оце якраз щойно там казали. Як вже журналісти, бачите, швидко сказали, що загони самооборони активувалися всі в касках. Всі знають, що робити, і це дуже важливо. Шановні, ви, мабуть, бачите, з вами знов спільнобачення спільно ТВ. До нас надійшла інформація, що одного із наших спільнобачівців заарештували і доставили до Дніпровської РВД. Це наш Володя. Зараз ми будемо всіма зусиллями його звідти витаскувати. Дуже хвилюємося. І ще раз кажемо про те, що якщо зараз не підніметься вся країна, то всім нам, у всіх нас немає майбутнього. Якщо ми всі це усвідомимо зараз, всі це зрозуміємо, то може спільними зусиллями ми все ж таки щось можемо зробити проти злочинної влади. Буде 12 година, як ви розумієте. У нас і спільнобачився вже 4 поранених. Яник у лікарні, на одне око він не бачить. Щоб ми з вами чули і були пильними навколо по периметру. Так, невідомо, що у нього з оком. Зараз зробили вже рентген, але діагнозу ще не поставили.
Що з пальцем у Толіка, ви вже знаєте. Нашу Галину вже відправили додому з двома пораненнями. І Ант теж поранений. Ми будемо продовжувати, бо там далі йде продовження. Є і інші, тому воно буде йти. Всі, хто сидить вдома, я вас дуже прошу, не сидіть. Класно в інтернеті сидіти, в Фейсбуці, але зараз вирішується доля країни. Якщо нас буде дуже багато, то є якийсь шанс виправити ситуацію. Грушейського вони можуть тільки розв'язати їм руки і зробити ситуацію, начебто, о, ви це зробили, а тепер ми будемо іти і все крушити, що в нас на шляху, і Майдан. Тому ми з вами ще більше маємо бути змобілізовані і просимо якусь частину людей, чимало, щоб люди приїхали вночі, щоб люди або ж приїхали до світа. Бо дуже важливим є ще час з 4-ї. Не тільки спільно допоможіть, собі допоможіть. Зараз в небезпеці вся країна, кожен з вас. Через Майдан прийшло навіть за офіціальною статистикою більше ніж 40% населення міста Києва. Кожен з тих людей, які приходив на Майдан, він вже під прицілом. Їде ще декілька сотень, не тільки з Франківська, а й зі Львова, з Луцька, з Рівного, з Ужгорода, з Хмельницького. Тому, шановні громадяни, у нас ефір полетів. Ми це знаємо, якщо ви будете зараз писати. Більше того, приємна інформація, що схід України і Південь також усвідомлює, що ця боротьба, яка переросла справжню війну. Зараз ми спробуємо відновити зображення. Вибачте, будь ласка, я таке перевантаження тут, що... ...стати, як то кажуть, хоп, все, ми нічого не робимо. Зупинка – це значить, що буквально за декілька днів почнуться репресії. Тому нам... Зараз все не кажуть, що через кілька днів почнуться.